Вот так. Брык и на бокову. Брык и на бокову. Умирающе. Здравствуйте. Я никуда не собираюсь, я только пришел. Який сахар? Який сахар? Сахар? Сейчас скажу, дай вспомнить. Ага. Еще б ты не замерзла, окно открыто. Для чего ты открыта? Ага. На улице зима. Я забыла. В квартире хорошо. Да. Привет, пусик. В квартире хорошо. Дивиться, как. А другая собака прилизывается сюда, голову сюда поставила, а я сюда и дивимся друг на друга. Худать не собираешься, да? Худать, мам, не собираешься, бачу. Худать мама не хоче. Клотримазол, що за мазь, зуда? Ой, сьогодні, ребята, ділав зуби. 7000. Одна пломбировка каналов, двух пломбировка, потом вторая пломба восстановления. Потом поменяли кальций. Это все 7000. Распломбировка, пломбировка, блин, так дорого. Уже за эти зубы, наверное, 1020 отдал, если не больше. Только за лечение, вот то, что лечится. Мне все вот эти, вот тут все подряд зубы сделали. Вот здесь пошли подряд. Вот клык, рядом, следующий. Потом пойдут нижние переделываться. Ну, хорошая девочка вроде как. Це їсти можно? Я хочу... Да сейчас покушаю. Молодец, спасибо. Чув, чув. Вони яйця я сварила. Наверное, еще одну зим. Наверное, тоже. У меня сегодня, кстати, 71,5. За все время вот уже появилась цифра 1. Была 72,500. В этом сегодня уже вот 71,500. Спасибо. Кушай, чтоб усе покушал. Что Надя не звонила? Я свеженька. Не, звонила. За пирожки вона свої все та і все. Як остаються трошки на вулиці, каже, в нас холодно страшне. То було снігу накидало стільки, тепер холодно. Остається трошки, вона шурує в магазин до знакомої. Все-таки там тепліше, як на вулиці, і допродує. Сьогодні казала, може ти все продала, осталось 5 білішей. Пішла в магазині продала. Mm. 5 білішей – це 125 рублей. По 25? Угу, по 25. Ох. Іра не дзвонила, нічого не казала за укол. Що-що? Іра не дзвонила, нічого не казала за укол. Іра нічого не казала, ми не балакали за укол. Вчора балакали, вона мене питає, ти гуляла сьогодні на вулиці? Я кажу, ні, а забула. А тоді думаю, та ладно, я буду перезвонювати. Ви ж ходили, набрала в зелені. Були ж в цьому здоровому магазині з жінкою. Вчора? Я кажу, ні. А до того дожди ж були страшні, откладувала, тоді вже пішли. Ноги голі, звісно, холодно. Ноги голі. Ну що, будемо робити чи ні? Кого? Полковник. А що ти мене питаєш? Ну ти ж казав, побалакаємо ночі каші. Насчет этого побалакаємо завтра. Коли я казав? Ах. А ночі, ночі. А удобна, що камера? Удобна, як камера.
Я включил, бачу. Что ты делаешь? Чи телевизор крутишь? Теперь цветная хорошая. Ага. Молодец. Усі підказували так те, що ти робив. І не так, і не так, і не так. І зображення. А то десь тобі сказав, ти тут раз і вже цвітне. Нос холодний. У пусіка теж холодний. Це нормально. Мам, я скоро кукарекать буду, наверное, ще кусочек. У мене ж був розрушний день, ребята, я нічого не їл. От я зараз поїм і попозже трошки з'їм щось. Уже 2 часа. Я ще в 2 часа перший раз їм. У мене вчора був спектакль. Що? Вчора був спектакль, розрушний день. Вчора? Ну, слава Богу, сьогодні свіженька. Я з'їла те, що раніше робила, потрошки сама їла, а це тобі свіже з'їла. Пронесла, сделала. Мне дали телефон офтальмолога. Женщины хорошей. Ага. На работу на космической. Вот она. Говорят, что хороший врач. И с ней можно проконсультироваться. Делать, не делать. Я сегодня с Киева, она с Тамарой еле-еле получилось у меня набрать. Не хочет оце листать этих людей на Вайбере. А тоді на Тамару попала, так рада побалакали. Вона каже, Тетяна Васильівна, не падайте духом, от Любі треба було зуби щось теж. І вона каже, до одного врача пішла, до другого, до третього. Сказали, поки ходи, поки ще ходи, а тоді, якщо вже будемо робити, то вже будуть плохі навіть. Так і ми, каже, може до якого другого врача, що той скаже. Я ж кажу, не один у Дніпрі. Мене сьогодні душило. Душило сьогодні. Що ти кажеш? Душило сьогодні. Душило. Тебе душило, так? О, зараза. І показується Олег покойний. Олег покойний показується. Да? Вроді так відкриває двері, каже, Самвела, чого ти мене не набираєш? А... Типа по телефону. А я стою, смотрю і думаю, ой, він же мертвий. Він ой, мені сняться. Усі покойні наші. Да? Усіх людей, які знаю, нема вже. І Киздяться рядом сниться, і Дерев'яний, і Надька. Усі, понімаєш? Яка Надька? Щось я роблю, да, щось таке ділаю. То десь вони уходять, то приходять. А я думаю, Господи, усі до мене йдуть. І Олег каже, чого ти мене не набираєш, Самвел? А я смотрю, думаю, чого я должен тебе набирати? А він покойник. А. Я смотрю, лицо таке серое. І вроді як Олег. И вроде как похож на него, понимаешь, вроде не совсем Олег. Ну да. Вот я думаю, Господи, это Олег, думаю, покойный, а что ж такое? Я кажу, ты что, живый? А он стоит такое, лицо серое, знаешь, как у покойника. Надо, может, помянуть, я не знаю. А он когда помер? Шо? Когда он помер? Куда помер? Сейчас я тебе скажу. Я была в тебе. Ти кудись поїхав, а я була тут, от. А де ж цвіточки були, що я поливала цвіточки? У кого, в тебе чи де? І я днів стільки не була.
дома. Приїжджаю додому, сидю, підходить Олька, старша по дому, товста ота. І каже, Тетяна Васильівна, ні, тетя Таня, тоді не казали Тетяна Васильівна. Це була просто тетя Таня. І, да, і вона мені каже, то Олег був там, ото в реанімації, сказала, а це, каже, помер дня два назад. А я не була в Мелітополі. Понимаєш, він був в реанімації. І тоді, після реанімації, сразу й помер. Це було в якому це году? Ні, який місяць, не знаєш? Не в 17-му. Я не знаю, ма. Я не знаю. Ну, десь так, уже лет 5 точно. А скільки йому років було, як він помер? 46. 46, так? Да? Молодий. Щоб жити та жити. Ну, тим не менше. От 30, як не більше. 76. Ах, мама, це сильно загнула. Люди зараз помирають. 40-50. Кажуть, чоловіче тіло розраховане на 40 років. На 40. От якісь гарантії у телевізора там 3 роки. Все, що більше працює, це як сверх. От так і чоловіче тіло. Срок годності є. Що після 40 починає падати зріння, старіти кожа швидко. От швидко йдуть, ну, поняла? Що робити, синок? У мене колись була така притча, як люди просили у Бога стільки жить. І от, допустим, сказав собаки стільки, коту стільки, лошадю там 20 лет, ще кому всім, а чоловіку давав 40. А люди кажуть йому, це мало. Ну він взяв, добавив, зробив обезьяний вік нам. А обезьяна скільки живе? Тоже щось. Ну, коротше. Люди завжди просять більше. От і як сахар менше, ти адекватна, розумієш? Да. Мама, смішного мало. Смішного мало. Я боюся, Самовка, все одно перебалакали ми з тобою вчора ночі. Трошки подивилась кіно. Ні, я тобі сказала, я зразу виключила. Виключила, подрімала стільки. А тоді, як ударило в голову, аж отут болить серце. Як ділати? Що, як поступати мені? Оце отака рана. Іде Новий год, а я не знаю, як мені бути. Де? Ділати ті уколи починати, чи не ділати? Ну не знають, люди кажуть, що не ділати. Не ділати? Що не помогло, а кому, а хто пише, ще й хуже стало. Ну, ковирятися в глазу. 15 чистик год назад ділав слойку два рази і не помогло. А зараз чим у мене состояние лучше, як тоді? Які 15, мама? В 99-му був ожог, у мене був в 99-му був сонячний ожог у мене. В 99-му у мене був ожог. Ми з тобою лежали в місті в больниці. Ти з слойкою, а я з ожогом в Запорожжі, в обласній. Це в місті лежав. Це був 99-й год. Значить, 24 роки. 24, а не 15. 24 роки назад. Бач, тебе пам'ять лучше, я забула. І другий раз сидю і думаю, а чого я лежала в Запорожжі? А тоді стой, та мені ж отслойку, дві отслойки. Чого ж я бачила тих, яких міняли хрусталік? Ми в одній палаті лежали. Того хрусталік міняли, того катаракта. Після операції привезли красавицю в больницю. Я лежав вже в сусідніх палатах. Лежав. Привезли її в больницю після операції. Привезли в больницю після операції. Встала, треба лежати несколько днів. Упав огурець, шкурка. Нагинається, підіймається. Ну, мозги є? Оце ж тобі. Забуваю. Чисто плотно. Не забуваю, не треба показувати себе. Лежи, хай валяється, хоч труси упали. Нельзя нагинатися. Нагнулась, до свидання. От тебе слойка не приживається. Два рази делали. Потому що нельзя. Раз зробили, другий раз. І теж був сахар. Та це ж так делали. Я не вірю тепер. Очень опасно.
Может, не будем делать сам волос? Так я не собираюсь ничего делать. Значит, а станет хуже. Кто будет виноват? Я не собираюсь ничего. Еще пойдем до одного врача, проконсультируемся. Что она скажет, та женщина? Ну да, обязательно. Обязательно. Я сама сяду поближе и скажу, а як буде дальше. Понимаете? Мам, цього ніхто не знає. Значить, вийдуть лікарства, воно не допомагає. Скажіть, що давайте, і що. Так. Не будемо давай робити, та і все. Що? Бачиш і бачиш. Що Бог? Ти ж бачиш, бачиш. Ну так хоч як, ну, бачу. Все саме. Ти читаєш все прекрасно з телевізору. Я так не бачу. От ти бачиш, що там написано на фотографії моїй? Океан. Ну, а я не бачу, коли закриваю глаза. Це здоровими. Ну так от я не бачу. А так друге прям догадуюся. От і по телевізору. Де здорове, я читаю. Цей глаз мені бачить, підказує цьому. А цей взагалі ж нічого не бачить. Самвел, ну представ, куди далі? Якщо вдруг зробить і буде хуже оцьому глазу, значить я буду сліп. Звісно. Тебе один глаз. Один глаз. О, закриваю. Куди я піду, на вулиці чи що? Я буду натикатися і на забор, і на людей, і на все. Понимаєш? А це відкриваю, за що цього я живу. А повредять, пішли вони вон. Ну то ж, вони деньги візьмуть і їм насрать. Не будемо. Як буде зовсім щось погане, то подумаємо, що робити. Може десь за границю поїдеш робити операцію, не знаю. Якщо зовсім погано буде з глазом, зовсім, якщо плохо. Може в Ізраїль поїдеш робити операцію? В Ізраїль? Там хорошо роблять усе. Онали вилічили діабет, але на год моложе мати. Може глаз – це глаз. Поїдеш в ту клініку, де Пугачова лежала. В її палаті будеш лежати. А, да. Може вона, дівчинка, нам підсовітувала. Вона хороша, вона проста, вона не зазнається. Так вона пахала на убой. Самвел, молода була, концерти, ночі, перельоти. Де тільки її не носило, люди приветствували, а стоя що-небудь, ето уже починають обсирати. Ну хіба так можна? Вона дійсно работала, і дитину мати дивилася, ту Кристину. А Кристина, яка зараз красива, ти би бачив. Да, я знаю. Ти би бачив, красива стала. Взагалі, волоси такі, як у тебе в дитинстві, красиві такі, от сюди і кудряві, так зроблено, знаєш. І нос не такий здоровий, чи кругом все ділили, лице кругле, красива прямо. Підкрашена, виступала, не товста, нічого, височенького росту, у неї батько Арбакайте, високий був, худий, високий, носатий такий. А вона зараз прям красавиця. Я як побачила, якийсь концерт був. І вона, ой, думаю, яка вона стала. А була така невзрачна. Неуже красивіше, неужелі красивіше тебе? Хто? Вона. Красивіше кого? Тебе. Звісно. Я думаю, да. Красиво. Красивіше, ніж ти? Не знаю. Я в молодості ж нічого не діла, ні на яких операцій, от таких, щоб лице, ні ребра не вбирала. Ще трошки подумай, ще скажеш, що ти красивий. На Гурченко, що, мол, вона вбирала ребра, поэтому не от роду вона така уста. Нічого вона не вбирала, брехня. Нічого не вбирала. Так вона Італія була 49 сантиметрів. Березка. Березка була красива. Італія, глазки красиві такі, ріснички. Карнавальна ночь, як зараз бачу. 5 минут. Помиритесь, ті, хто в ссорі. Там пісенька така. І її жених прилітає. Що сьогодні будеш готувати? Що? Що будеш готувати сьогодні? Нічого не буду готувати. Я готувала суп рибний, у мене є. Поки не поїм і водичку п'ю, я його і промиваю хорошо, аж коричнева. Білий гриб сам хороший, а от у супі як земля. Все, що висилали, що ми з тобою ділились. Я один раз варила, поїла, це оп'ять зробила. Ну що варить?
Кроме того, такая кислая капуста, свежая капуста. Этот самый кабачок. Такой, ну, свій борщ. Цветной капусты вари супчик. Бери мясо куриное. Бери цветную капусту. Бери капусту брокколи. Бери поджарь их чуть-чуть. Сельдерей туда. И вот на мясном бульоне свари такой овощной суп. Овощи, вот это вот капуста двух видов. Порежь мелко, кинь, провари. Поем грибный суп. Он нажарила этих. А надо будет, еще поджарю. Я сегодня 2 килограмма купила. Вот этих. Они тяжеленькие, Самолка. Бедрышки? Они хорошие, да. Они не бедрышко там у них. Карбонат чи якось пишуть. Карбонат, да. Ти яйця не кушав? А чо? Та хвати куди. Не 2 куска бідра. Свіженьких тобі сварила. Ні, хвати. 2 бідра хвати. То бідро їж сама. Ну я вже ж сьогодні їла сама. Ну, обід. Я вже поїла. А обід? Ужин? Поїла. А ужин? Ну це що, утром у мене обід і завтрак, а потім іде ужин вечором. Ну я знаю, що ти мені розказуєш. Я от так... в ужин поїси, ти ужина ще не було. Я їла. Ужинала? Да. Уже поужинала? Трошки раніше, да. А сколько время? Ой, ні, то я не ужинав. Що, 2 часа? Оце ж мама клепки не хватало вже, бачиш? Там велика, так я не... Ето, 2 часа ще. Уже клепки нема, бачиш? А, ужинать буду. Суп буду їсти. Оце ж клепки не хватало. Я прийшла з магазина, начала жарити тобі ето, і що в мене було? Супчик, салатик я їла. А вечором ще не їла. Я не бачу, часи ось ти кажеш, да? Отак придивляйся. Мам, ти якась все одно заторможена. Ну, що зробити? Ось 10:02 зараз. А я зразу не глядаю. Ой, тяжелий случай мене жде, ребята. Знаєш, що я... Тут треба її всю іконами обложити. Устала, по святим, да. Да, устала, по святим. Ходила, і ще сиділа на вулиці, і ще дишала. А тоді зайшла і почала готувати. Ось так. А ввечер... Молодець, щоб, молодець. Щоб у тебе було, я тобі свіженьке взяла. Молодець. Яйка свіженькі сварила. Молодець. Все хорошо.